До трансляції. Я сподіваюся, у вас все в порядку з трансляцією. Ви всі бачите те, що відбувається на головній сцені. Зараз виступає доволі дивна група із доволі дивними піснями, тому я пропоную поговорити на якусь тему. І ви можете запропонувати тему, на яку ми можемо поговорити. Наскільки я зараз бачу, картинка не працює. Добре, зараз, можливо, почне працювати, може йде якась затримка. Стану длиннее ночи, ты совсем один, а я холодна. Стану длиннее ночи, только ты чужим, друг стал. Напишіть, будь ласка, чи з'явилася картинка, чи досі є якісь проблеми. Можливо, вам варто просто обновити сторінку і буде все гаразд зі трансляцією. Блики скользят по крышам, ты теперь другой, другая и я. Кто-то тихонько дышит, лёд растает сердце, шепчет любя. Блики скользят по крышам, только ты ночь твоя, это лунная ночь для тебя. В эту лунную ночь все девчонки страны для любимых мужчин рождены. В эту лунную ночь твоя, это лунная ночь для тебя. В эту лунную ночь все девчонки страны для любимых мужчин рождены. Друзі, ми зараз спробуємо переключити канал на Вільний університет. Можливо, там відбувається щось цікавіше, ніж на головній сцені нашій. Я думаю, що кожен чоловік, який стоїть тут уже не один день, він розчовує для того, щоб змінилася наша життя. В эту лунную ночь все девчонки страны для любимых мужчин рождены. І я дуже рада, що все гарно чути і видно. Дякую вам. Для любимих мужчин рождения. В эту лунную ночь все девчонки страны для любимых мужчин рождены. Спасибо, дорогие! Дякуємо! Низким
Я хочу сказати патріот, про те, що ніякої віри в якесь чудове спасіння України від ЄС немає, і щодо сліпої віри це неправда, але все ж чекаємо покращення. Тобто, звичайно, спасіння нашої країни залежить від самих нас. І тому ні Росія, ні ЄС, ми не можемо на них сліпо надіятися. Але все-таки допомоги від ЄС видно більше, ніж допомоги від Росії. Про це каже наша історія. Хочу запитатися, чи є тут Львів? На жаль, ми не видаємо інформації про те, хто співає на сцені, тому що ми переживаємо за життя і здоров'я цих дівчат. Перша інформація. Сьогодні я привіз зі Львова 2500 примірників, бойових брошур і листівок передав штаб КМДА. Хто бажається отримати, може туди прийти і одержати. Крім цього, я передав також 19 примірників своєї книжки «Оаза Гора», але це, звичайно, для окремих заслужених бойових колективів на Майдану. Зараз я ще зачитаю фрагменти вірша Івана Франка. 100 років тому Іван Якович написав вірша при святу на честь Шевченка, яка не має рівних до сьогодні, якщо не зважати на деякі специфічно застарілу лексику Франка. Але вірш бойовий. Вірш називався «На великі роковини». Мовиш, де нам взять Богдана? Тільки ти придатний будь. На святе велике діло загартуй думки і грудь. До високого літання ненастанно пробуй крил, а Богдан прийде як сума ваших змагань, ваших сил. До великого моменту будь готовий кожний з вас, кожний може стати Богданом, як настане слушний час. Мовиш, нині інші війни? Ну, то іншу зброю куй, ум гостри, наставлюй волю, лиш воюй. До речі, є статистика, сьогодні я бачила її публікацію про те, скільки жителів України з різних регіонів були в Європі і скільки разів туди їздять. На жаль, вона не зовсім тішна, тому що загалом по Україні 77% українців ніколи не виїжджали за кордон. І я зараз спробую знайти цю статистику і дати вам картинку. З приводу теми картинки на екрані, то зараз теж спробуємо, наші техніки спробують розібратися, чому так. Я сподіваюся, що вона все-таки посвітліше. Многих поколінь у таких думках держися і дітей своїх ховай, коплиш чиста пшениця. Буде паска й коровай, чи побіди довго ждати? Ждати довго, тож не жди, нині вчися побіждати, завтра певно побідиш. Ще я зачитаю фрагмент зі своєї новели «Оаза». Минуло 37 років, коли я написав основоположний збір книжки «Оаза Гора». Десятки років поневірянь в совєтських концтаборах і на спецпоселеннях. Шалене замовчування окупантами моєї творчості. В інтернеті заблокований мій сайт і навіть емейл заблокована. Призвели до того, що ніхто практично не читав моєї книжки та цього основоположного твору. У фіналі твору йдеться про потребу розбудови велетенського пантеону для увічнення пам'яті героїв-патріотів України. Я прочитаю вам цей коротенький фінал. Хочу ще лише пояснити, там значення одного рідкісного слова є «злютувати», це означає «спаяти». Отже, читаю.
треба вистраждати незалежність своєї батьківщини. Треба злютувати водно всю масу отих рабів німих. Сама еліта не подовжує вибороти самостійність. Так, так, треба, я знаю по темну картинку, зараз вирішуємо запитання. Це питання, чесно, зробимо все, щоб буквально через хвилину вона все-таки стала світлішою, і ви все бачили. Вибачте, будь ласка. Я починав перше ув'язнення. Це було на Коломі. У 57-му році мене перевезли з 5-річним терміном антисовєтська агітація. У табір, де перебували майже самі засуджені на 25 років, ув'язнені ще в 40-х роках. До мого реченця 5-річного вони ставилися досить гумливо. Казали, що мене ось-ось вижруть назад на волю. Сприймав я ці вини болісно. І одного разу позоряну свою хвилину вигукнув. Неправда! Я буду в неволі доти, доки буде в неволі Україна. Незабаром більшість тих каторжан звільнилася за рішенням комісії. Ще 56-го року їм було зменшено терміни переважно до 15 років. Але не всі. Я досидів уже в Мордовії всі 5 років, але не мав спокою від кегебанди і на волі. А через 16 років новий термін. 15 років ув'язнення і 5 заслання. Усього ж я отут. 17 років ув'язнення і понад 7 років спецпоселень. Разом 24 роки. Майже половина свідомого життя. Чи справді діє та моя фатальна заява? Адже я вже на волі. Чому ж залишається в неволі Україна? А тому, що для здобуття незалежності мало пожертвувати половину життя, мало цілого життя окремої людини. Тільки коли кожен з нас офірує частку свого спокою, добробуту свого життя, тільки тоді самостійна Україна буде збудована і стоятиме у віках. Як запалити до борні цих байдужих? Мені теж цікаво, чи дивиться наш президент інтернет-телебачення. Але я не знаю, як це дізнатися. Сподіваюся, що так, висвітляється і дивиться. А можливо, йому не дозволяють для його емоційного спокійствия, скажімо так. Щоб він не хвилювався і все ж вірив показникам, які дають МВС і інші служби, про те, що тут все тихо, людей немає і ніяких якось також немає в нашій країні. Пантеон для своїх героїв. І стояти йому найкраще десь в околицях Тарасової гори. До речі, партія «Свобода» заявила про те, що дві людини були сьогодні виключені з їх списків після інциденту з прем'єр-палацем. Я нагадую, що там під час смолоскипної ходи двоє людей закликали кидати факели в отель прем'єр-палац. І за це і «Свобода» сказала, що так, це дійсно були наші люди, і вони викинули їх зі списку партії. І також, я думаю, розберуться в цьому інциденті. Дякуємо. Дякуємо Львову і... Про інші спалення, окрім готеля, нічого не казалось. Не говорилось, тому я думаю, що більш нічого не було спалене. Як я говорила раніше, також пробували вчора спалити пожежу на 9-му поверсі будинку профспілок, влаштувати пожежу, але... Це обійшлося і вчасно помітили шнур, який вів до шахти ліфту і які збиралися підірвати шахту. Є міста Байстрята, є леви, що мурликують, наче коти, божевільно байдуже облизують грати, ще й пишаються власної сліпоти. Це Василь Симоненко написав колись про Львів, один з стовпчиків. А він побачив там у Львові кривоносові плечі,
Шашкевича очі і Франкове чоло. І так само у нас в Києві є і Іван Франко, і козацькі гетьмани, і Великий Шевченко. І це правильно. Я думаю, що на тому пустуючому місці, де один тиран послизнувся, і яке було жахливе самогубство, як сказав Олег, я думаю, там також постане в граніті чи в бронзі ще один славний. До речі, я не чула про новини і вимикання світла на Хрещатику від заммера, але обов'язково зараз перевірю інформацію про це. Ми проанонсуємо майданівський вертеп за участю Батьківщини молодої, взагалі партії Батьківщина. Це і лідер цієї організації, депутат Київської міської ради Іван Крулько, народний депутат України Олег Медонися та інші видатні вертепчики. Слава Україні! Зараз ще невеличкі складності зі трансляцією із екраном, але це все для того, щоб вишити і щоб ви могли більше дивитися світлу картинку. І по телебаченню, в соціальних мережах. Приношу вибачення за незручності, я думаю, ми скоро це все вишимо. Це подія усім тим прекрасним людям, майданівцям, які вийшли для того, аби захистити своє право. І знаєте, тут було в нас багато різних емоцій, але безумовно в нас тут панує дух доброти, панує гумор. Ми завжди підходимо з почуттям такого піднесення до кожної події, яка відбувається на нашому з вами спільному вертепі, Майдані. І саме тому ми в Батьківщині молоді, в Батьківщині прийняли таке рішення. Ну, наскільки я бачу на екрані, зараз є картинка світла. Того, якщо в когось темно, нажміть F5 і обновіть стейнку. Я думаю, що все буде гарно видно. Тільки підвищувалося. В цьому вертепі зіграли ролі відомі люди, народні депутати України. І за це їм дуже велика вдячність. Я би хотів сказати про тих людей, які в цьому вертепі виконали різні ролі. Ось тут Олег Медуниця, який в нашому вертепі був Азіровим. Тарас Боровок, який представляє продакшн-студію ТДК Медіа. Власне, вони зняли цей вертеп. Він є автором сценарію. І ми ці дні перед Новим роком дуже, знаєте, так напружено працювали, аби цей вертеп таки дійшов до Майдану Незалежності. Яна Вертеба, вона зіграла роль кози у вертепі. Олег Куявський, який був тітушком. Але, крім того, у вертепі Янгола зіграв Андрій Шевченко. Баба Леся Оробець. Дід, народний депутат Михайло Апостол. Беркуток, мій побратим Сергій Митрофанський. Пастушками були Олексій Захарченко і Сергій Воронов. Я в цьому вертепі теж мав роль найменш, знаєте, бажану, але так мені випало. Скажіть, будь ласка, чи стала світліша картинка у вас? Ну, власне, те, що в нас вийшло, ви зараз побачите, я хотів би колег по майданівському вертепу також запросити, аби кілька слів сказали для вас. Пане Олеже. Дякую. Ну, напевно, під цією сценою вперше сьогодні аплодували Азірову. Мені випала така роль, знаєте, як в радянському кіно комусь приходилось грати німців. Так от в нашому вертепі комусь прийшлось грати і Азірова, і Януковича. Ви це все зараз побачите, але я хочу подякувати всім, хто спричинився до появи цього вертепу. Я думаю, що ви цим продуктом будете задоволені. Дякую. Віктор, ви дуже переживаєте за те, що все було б ціле у Києві. Я теж дуже переживаю, так як живу тут все життя. І можу втішити про те, що слідкуємо за тим, щоб пожеж не було і все залишалось цілим. Усіх з Новим роком! Ви знаєте, настільки класно було. Давайте тримати пальці, щоб все залишилось цілим. Новорічну ніч тут на Майдані. Ми так само були присутніми, ми так само, тільки ми сиділи в своїй студії.
сьогодні монтували цей фільм, ми робили, ми дуже хотіли встигнути, щоб ці свята, цей позитив, цей настрій, все те, про що ми вже місяць, а дехто роками думає, усвідомлює, переварює інформацію, ми все це сублімували в один маленький на 18 хвилин фільм. Але дуже сподіваюся, що вам всім це дуже-дуже сподобається. Зі святами всіх! Ура! Є ще дуже гарна акція, яка відбудеться 4 січня. Це так званий Закарпатський автомайдан. Акція називається «Медведчук хай геть Закарпаття». Вони відвідають резиденцію Медведчука на Закарпатті. 4 числа, я думаю, ми якось теж зможемо слідкувати за цим. На жаль, вирушати з Києва Київський автомайдан не буде на Закарпаття, але гарно, що автомайдани, які євромайдани, збираються також по всій Україні, тому що дуже у багатьох є свої дачі, резиденції за межами Києва. На європейський шлях. І з цього шляху ми вже зійдемо. Я думаю, що навіть таким персонажам, як мій герой, вже дійшло, що Україна має майбутнє, це майбутнє твориться саме тут, це майбутнє твориться вами. Слава Україні! Ну що ж, а тепер так м'яко ми підводимось до того, що вперше, це буде і для мене прем'єра, вперше цей майданівський вертеп буде показаний. Я думаю, що те, що зараз темно, це із-за того, що вже четверта година і, на жаль, не включили все освітлення на сцені, я думаю, його скоро включать. І плюс туман, камера дійсно знаходиться не безпосередньо біля сцени, а трохи далі, тому картинка, на жаль, ми зробили максимально світлою, ну, дивлячись на погодні умови. Добрий вечір тобі, пане господаре, радуйся, ой, радуйся, сила встала і юрбою голосною банду налякала. І не мав тої сили більше вороття, бо вона проголосила про нове життя. Хто придумав це нещастя? Це нове життя! Ха! Головне грошей накрасти, а народ сміття! На людей потрібно чхати, хай сидять в лайні без грошей. Бачу повідомлення про нечітке забаження світла. Світло, на жаль, залежить від самої сцени, коли вона включиться. Зараз я можу сказати, що сцена пуста, тому забаження поки що не так важливе. І поки вона пуста, я сподіваюся, ми все-таки налаштуємо чіткість екрану. Головний Ірод Вітя, Рожеївський цар, він продасть усе на світ. На викуп хабар. З ним москаль, хоча й маленький, цар всія тайги. Так і мріє нашу неньку увігнати в борги. Пан Азіро, царський клоун, розумніший всіх. Дуже умний, навіть мову вивчити не зміг. З приводу відключення освітлення і опалення, давайте думати так, що більшість Майдану працює все-таки на генераторах, на бензинових, і опалення тут також своє, тому я думаю, що просто відключення освітлення і опалення не зробить, не зможе задушити Майдан, і їм прийдеться видумувати якийсь план покраще, який більш буде впливати, тому що в освітленні і опаленні Майдан досить автономний. Я вам так скажу, що я кожного почую, потім накажу.
живет и дома, но при том молчит. А з приводу сміття дійсно є проблема, тому що, як вже говорила сьогодні, не хотіли пускати машини, великий транспорт. І ось зараз, наскільки мені відомо, біля бульвару Лесі Українки затримали, деїшники зупинили велику машину з дровами. Також не пускають, але туди вже поїхали, щоб вирішити цю проблему. Адвокати. Також сьогодні не пускали машини, які очищують туалети на Майдані, але я думаю, що будемо все відвоювати і все-таки запускати. Люд настроєний ужасно. Як виїхав? Я тобі деньжат подкину. І не треба ныть. Постарайся Україну знову наклонить. Я до міста ще прибув. До статуї на Києві. Дайте гроші та шиліки. Я продам вам. Ну, загалом, про те, що і написав Тягнебок на своєму Фейсбуці, про те, що дійсно спецназ ДАІ отримав вказівку не пропускати в седальну частину жодного вантажного авто з провізією, водою та дровами. Ось за втом дровами вже сталася така біда, і воно стоїть на бульварі Лесі Українки. Дізнаємось, як буде просуватися, які новини будуть з приводу цього. Через вулиці кущі натом оточить. Перкутор, піти душо, візьмуть подобинці і погладять діточок лагідно по спинці. А коли ці дітлахи будуть утікати, треба... До речі, так, мабуть, потрібно додати резиденцію Голубченка теж на карту резидентів всіх нашої влади. Інша ідея. Незабаром ой, брехня розстане, і дорослому дитині краще жити стане. Без кордонів будемо жити, менше одягатись, зможе вільно говорити і пересуватись. Економіка зросте, гучно, як гроші, на іраку ВВП, живіші гроші. Кануть літок хабарі, чпурють сірнери, будуть чесні лихварі, міліціонери. Збудить їх вогонь ідей. Витягне з багнюки не до грошей, до людей. Враз протягнуть руку. Ех, раз і ще раз ми отримали наказ, щоб кийками, кулаками показати майстер-клас. Люди добрі, зупиніться, розбрату не треба. Ви ж родина, схаменіться, згляньтеся до неба. Бог все бачить, Бог все чує, Бог у нас єдиний. Будем разом, подарує щастя Україні. Що ж, чекаємо включення освітлення на сцені, і це значно покращить нашу картинку. Я на це сподіваюся, тому що туман, який тримається всі ці два дня, дійсно заважає бачити що-небудь. До речі, ще декілька учасників автомайдану. В Києві повідомили про те, що сьогодні до них заїжджали в гості співробітники МВС і ДАІ і розпитували у сусідів, у них
хотіли поспілкуватися, скажімо так. Тому ще раз нагадую про те, що без судового позову ніхто не має права брати у вас коментарі або які-небудь свідчення, якщо вони не повідомили про це офіційно. Досить цих ліричних стонів. Живі вже немало. Влада майже 7 мільйонів на той світ послала. Дід свідомий, молодчина, ще й співав про ленту. Любить дідько Україну, не своїх клієнтів. Баба. Я пропоную навіть не так писати проти ДАІ в суд, як, мабуть, відносити сміття до тих місць, де стоять наші співробітники МВС. Можливо, вони самі його тоді винесуть. І така ідея вже була, коли була минулого разу проблема з вивозом сміття. Просто сказали про те, що віднесуть його до Банкової і прийдеться вивозити звідти. Після цього відразу пустили машини зі сміттям. Можливо, потрібно забити все ще раз. Прашка замість сала, необроблені лани, бур'ян, і той сохне. Балалайка, дві струни, і худоба дохне. Маразматик ти, дідусь. Нічого й гадати. Треба кізоньку. З приводу ВОЩів, то ні, це неправда, тому що сказали коменданти будинку профспілок. Взагалі в будинку профспілок раз на день проводиться вологе прибирання і дезінфекція, як того просить саме епідемстанція України. Також такі прибирання проводяться і в Жовтневому, і в будинку архітектурі. І в КМДА. Тому мені здається, що просто у ВОЩів немає навіть можливості завестись там, тому що дійсно все закривається на декілька годин і всі поверхи прибираються. І як завірив представник також медичної служби, ніяких проблем і ніяких прохань з приводу вщів не доносили і ніхто не жалувався, скажімо так. Ми там одно з такого. Наша кізонька з козою. Гидко і противно. Ні моралі, ні надою. І без перспективи. Бабо, годі вже тобі діда дратувати. Вже нарешті цій ганьбі треба й раду дати. Колупаєте сміття 20 гаком років, а до кращого життя не зробили й кроку. Та беріть же хабаря, як то роблять люди, йдіть до Ірода царя, він вас і розсудить. До речі, новина про вши ще від 30 грудня. Видно, після 30 грудня, після новорічних свят, будинок профспілок ще не давав ніякої інформації офіційної. Я думаю, що вони ще на канікулах і взагалі будинок профспілок офіційно на канікулах до 7 січня. Вони всі відпочивають і тому зараз в будинку профспілок знаходиться тільки штаб самооборони, і тільки люди, які там відбуваються. Тобто там немає самих співробітників будинку профспілок. Тепер приходить борги вимагати. Та нема грошей давно! Все уже пропало на палаці! Знову у нас проблеми з трансляцією, вийшлимо. Це тяжкий цинічний гріх. Жде на них розплата. Ну так йдемо! У
буду їх у пеклі зустрічати! До речі, пан Голубченко, враховуючи те, що це дуже близька людина до Клюєва, я сподіваюся,